Живе втілення штучного інтелекту на реальних прикладах. Поспілкуватися на таку тему запрошують коломиян представники коломийського IT-кластеру. Відбудеться захід у конференц-залі на вулиці Січових Стрільців, 16, другий поверх кав'ярні «Байгель». У середу 28 березня початок о 17 годині. Деталі від організаторів. Остання середа кожного місяця IT-кластер проводить для IT-спільноти Коломиї та для інших зацікавлених людей різні заходи. І в цю середу, не виключення, ми проводимо досить цікавий, можна сказати, унікальний IT-захід. Це захід, який присвячений штучному інтелекту. Всі практично останніх декілька років розказують про штучний інтелект, а зараз ви зможете поспілкуватися з людьми, які вже впроваджують в життя штучний інтелект, використовують в своєму програмному забезпеченні і вирішують повсякденні задачі за допомогою штучного інтелекту. На цьому заході один з спікерів – це буде Родимюк, це керівник одної з провідних компаній Івано-Франківської області BioBiologic. Він буде розказувати про використання штучного інтелекту в їхніх програмних розробках і які у них є досвід з використання штучного інтелекту. На наш захід ми запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче дізнатись більше про штучний інтелект та про його використання. Можуть приходити не тільки IT-спеціалісти, а люди з сфери бізнесу, які можуть побачити, наскільки штучний інтелект допомагає в вирішенні повсякденних проблем бізнесу і проблем інших сфер.